Спочатку прощання і заупокійна панахида у будинку траурних подій, а потім біля входу до обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Це останні прощальні аплодисменти, котрі звучали на честь народної артистки України Лариси Власенко від її колег по цеху і поціновувачі таланту актриси. Чуйна людина, дуже мудра людина, завжди приходила на допомогу. Каже про Ларису Власенко її колега по цеху, заслужена артистка України Поліна Попач. Більше 50 років прослужила в обласному музично-драматичному театрі, розповідає про Ларису Власенко її партнер за виставами, заслужений артист України Степан Бортнічук. Прекрасний партнер, друг, товариш, життя радість, немає слів вирізати цю. Заслужений артист України Микола Валівоць каже, знає Ларису Власенко з 1978 року. Я не можу сказати, якусь виділити, якусь кращу. Чи... Вона була настільки широкого плану людина, вона грала і трагічні, і комічні. І я вважаю, що вона була трагікомічна актриса. А сама така була комічна роль у неї, це була Хімка з тих же зайців, колись, коли вона молода. Це була умора. Ну, дуже професійна актриса. На сцені Лариса Власенко, розповідає головний режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков, завжди була відкрита до чогось нового. І це завжди приваблювало його як режисера. В нашому театрі було всього два народних артисти. Народний артист-чоловік – це Жулкевський. І Лариса Кирилівна – єдина жінка народна артистка України. І це надзвичайно велика втрата. Взагалі для нашого міста. Мені запам'яталася остання наша з нею робота. Вона грала епізодичну роль в виставі «Тев є молочник», але практично дуже багато глядачів мені говорили, що вони другий раз приходили саме через цю епізодичну роль. Їй не важливо було, чи це велика роль, головна, чи це невеличка епізодична роль. Вона завжди будь-яку роль сприймала як певний виклик для себе. Поховали Ларису Власенко на Раковському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.